З кожним роком в Україну приходить дедалі більше трендів, пов'язаних з харчуванням. Соцмережі ряснюють сторінками фудблогерів, які активно пропагують здорове харчування. Екопродукти, рослинне молоко, лікувальне голодування, термінологія, яка знайома всім людям, які хоча б раз в житті намагалися скинути зайву вагу. На щастя, наші співвітчизники відмовляються від таблеток для схуднення та інших сумнівних засобів заради бажаної фігури. Натомість шукають шляхів для природнього схуднення. І тут здорове харчування стає в нагоді. Чи це корисно для здоров'я? Ну, звичайно. Якщо людина починає свідомо харчуватися, да, задавати собі питання, що я вживаю в їжу, для чого, з чого воно зроблено чи не зроблено, де воно виросло, да, це тепер в тренді, як ви сказали, тому з'являється багато виробників, які починають на свої продукції ставити і зазначати, що це є продукт здорового харчування, чи це є екопродукт. Але що воно таке здорове харчування? Ніщо інше, як збалансоване споживання білків, вуглеводів, жирів, вітамінів і мікроелементів з урахуванням добової фізіологічної потреби людини в харчових і біоактивних речовинах. Часто ми не знаємо, чи продукти, які ми споживаємо, входять у список правильних, а тому на допомогу приходять спеціалізовані магазини. Є такий в Мукачеві. Пані Крістіна захопилася ідеєю правильного харчування кілька років тому і сама зіштовхнулася з проблемою пошуку продуктів. Увлекалась больше даже приготовлением каких-то батончиков без сахара, полезных именно дома. И когда возникла такая возможность, конечно же, мы только за, и вот начали пробовать поддерживать, так скажем, дальше на плаву этот магазин. У нас много продукции, которые в первую очередь, это украинский виробник, на который мы нацелены, очень вкусная, интересная продукция, по качеству ничем не уступающая заграничным товарам. Зі слів власниці, прихильників правильного харчування в нашому місті чимало. Великою популярністю користуються солодощі, олії та крупи. Загалом це дуже класна течія і, ну, як я можу, як дієтолог сказати, звичайно, це класно. Це набагато краще, ніж якесь пропагандування шкідливих звичок чи продуктів, які шкодять здоров'ю. Разом з тим, повністю відмовлятися від шкідливих продуктів дієтологи не радять. Якщо людина починає стежити за кожною калорією, читати дуже уважно, уж прискіпливо етикетки і кожен день слідкувати за тим, щоб, не дай Боже, не з'їсти якусь зайву калорію чи зайвий хімікат. Ну, по-перше, в нашому сучасному житті це простежити і виключити на 100% неможливо. А з іншого боку, я приведу таку паралель з бактеріями і вірусами. Знаєте, що є люди, які, да, там дуже прискіпливо себе, якщо ми обмежимо себе від контакту з інфекцією, то наша імунна система не буде тренуватися. А тому періодично щось шкідливе собі дозволяти варто. Якщо в міру, то це не позначиться негативно на вашому здоров'ї, навіть навпаки, загартує, а на додачу ще й покращить настрій.